Патрульні відзначають річницю створення. За 6 років роботи були різні виклики та ситуації, згадує Сергій Шулькевич. Адже цей патрульний з перших днів створення служби на Хмельниччині. Нині ж отримує відзнаку за зразкову роботу. Та додає, для служби не вистачає досконалої законодавчої бази. Законодавчу базу хотілося б, щоб ще десь деякі моменти поправили, і в деяких моментах було б трошки легше і краще працювати. Всім міцного здоров'я, успіхів, і хай наше місто процвітає і стає ще кращим. Патрульним доводиться нести службу у святкові дні. Саме тоді, каже капрал Олександр Мединський, зростає кількість викликів. У новорічну ніч поліцейський також буде на службі. Пишається своїм підрозділом та успіхами колег. Зробили таку роботу, що більший рівень населення довірив нас. Ну і покращили свої якісь досягнення. За 6 років служби на Хмельниччині вдалося затримати понад 9 тисяч водіїв у стані алкогольного сп'яніння, владнати сотні побутових сварок та допомогти громадянам у складних ситуаціях. Найголовніша ж нагорода – це подяки подолян за виконану роботу. Я би згадав в першу чергу про врятовані вами людські життя. А їх було за ці 6 років десятки. В різних обставинах ми перші приходили на допомогу людям. І я впевнений, що вони про це пам'ятають і знають. У річницю створення служби поліцейські отримали подяки та грамоти від міської та Хмельницької обласної ради. Від імені керівництва обласної ради, всього депутатського складу та від себе особисто щиро вітаю усіх, хто служить і працює в лавах патрульної поліції нашого краю. Хмельницький є одним із найбезпечніших міст. 6 років тому патрульний підрозділ складав трохи більше як 200 бійців. Нині їх кількість вдвічі більша, адже тепер управління працює по всій області. Створений потужний підрозділ, завдання якого було, перш за все, захищати права свободи громадян, протидіяти злочинності і підтримувати публічну безпеку і порядок на території нашої області. Одразу після урочистостей патрульні знову йдуть виконувати свою щоденну роботу. Хтось у відділ технічного забезпечення, хтось у кабінет начальника координувати роботу, чергові на вулиці, аби свята пройшли спокійно та безпечно.